Раз, раз, 45-й в ефірі. 20.07. Перевіряй. Мої очі бачили наживо різні сцени, що впливають психічно щоденно, щоденно. Мої очі бачили наживо різні сцени, що впливають психічно щоденно, щоденно. Мої очі бачили наживо різні сцени, що впливають психічно щоденно, щоденно. Мої очі бачили наживо різні сцени, що впливають психічно щоденно, щоденно. Мої очі бачили наживо різні сцени, стрибки з вікна, порізані вени, автокатастрофи було всілякі, сімейні драки з дитячим ляком. Весь той бруд, що вони з собою несуть, згадувати все це немає бажання, забути завдання, але не так легко з пам'яті стерти. Процес впертий, лірично викладаю, що дало психічно. Я позбавляюсь дурних думок, за кроком крок, за блоком блок. Я йду по чернівецьких тротуарах, двори, квартали, де юність минала, де друзів набували, де і втрачали, де минало часу немало, різне бувало, де життя уроки давало, ще дає, то все моє, і кожному своє. Хто що продає, компи, мобіли, одяг від виробників відомих, з праці додому, з дому до роботи, інтереси, клопоти, на цих нотах мої очі бачили наживо різні сцени, все більше і більше набуваю їх щоденно. Мої очі бачили різні пригоди, з різним завершенням, радощем і плащем, шанси давали нагоду, і я дуже вдячен пригодам за приклади, що мене не відкачували, як деяких приятелів. Як любий хлопак, я був у передряга, перевіряючи на міць кулаки у драках. Міліція в домі, батьки того виблюдка, почав брати за розум після того випадка. І як по розкладу, я раз в місяць у лікарні, шикарно думаю собі на тілі шви, рани, як спот, проте час, думаю, краще все-таки, як я не став би мусором, як деякі із тих, з ким колись мав справи тутешні. Тут вигнали сина із хати урешті, нижче хвора, знімають кімнату мінтяра суворі. Етажами вище корифанчик помер, за стіною крики немовляти тепер. У дівчини той, з якою в дитячому саді був, мої очі бачили різні сценарії тут. Дивуюся ще, як це все ми робимо, і розумію, звідки стільки народу хворих на голову. Мої очі бачили радість і гори, розбиті морди, невирішені спори, розбори між сусідами, міліцію і крики, п'янки по ночам, алкогольні ліки, опущені повіки, передоз депресії осіб, що все життя перебувають в стресі. В рідному дворі таке творилось бувало, безкінечні сварки, психовані їбала. Як це все дістало, темний бік міста, люди, що живуть без жодного змісту, без віри в майбутнє, коли воно відсутнє, божевільні вихідні, переходять в сірі будні, брудні тротуари, і в душах брудно закинутись чимось, щоб не було нудно. Такий світогляд багатьох, кого я знаю, дорога на пас, ворота до раю, місто затягує, робить злим, і разом з тим дим від машин стає близьким. Такі теми бачу навколо щоразу, персонажі, яким назавжди сунуло фазу, перелік історій світу людей, коматозних днів і недоспаних ночей, про тих, хто існували і нічого не значили. Мої очі бачили, мої очі бачили, мої очі бачили наживо різні сцени, що впливають психічно щоденно, щоденно. Мої очі бачили наживо різні сцени, що впливають психічно щоденно, щоденно. Мої очі бачили наживо різні сцени, що впливають психічно щоденно, щоденно. Мої очі бачили наживо різні сцени, що впливають психічно щоденно, щоденно. Мої очі бачили наживо різні сцени, що впливають психічно щоденно, щоденно. Мої очі бачили наживо різні сцени, що впливають психічно щоденно, щоденно.